З нагоди відкриття нового відділу та набору поліцейських до лав патрульної поліції у Мукачеві на центральній площі міста відбувся урочистий захід за участі правоохоронців. І покажем, що ми браття козацького роду. Нова поліція працює на Закарпатті з 2015 року. Весь цей час підрозділ розташовувався в Ужгороді. Зараз прийняли рішення про розміщення частини підрозділу у Мукачеві. Зі слів самих патрульних, це зробить службу більш ефективною та полегшить умови праці. Хочеться і хочеться працювати, але все ж таки кажуть, що якщо відкриють управління патрульної поліції в Мукачеві, це для мене особисто, це буде дуже добре, тому що з добираннями дійсно є проблеми. За словами правоохоронців, такі зміни позначаться позитивно на подальшій роботі та підвищать ефективність. Відтепер місто буде забезпечено ще більшою присутністю екіпажів патрульної поліції. Це був такий крок на зустріч патрульним для зручності, для комфорту і для безпечності мешканців міста Мукачево. Тому це питання однозначно актуально і стоїть, скажімо, пріоритетом в нашій діяльності. Зрозуміло, що люди, які проживають безпосередньо в місті Мукачево і в прилеглих районах будуть набагато менше часу витрачати для того, щоб дістатися до роботи, для того, щоб дістатися з роботи додому. Це полегшить несення служби, умови несення служби. А також дуже важливо, що для мешканців міста Мукачева це збільшення присутності поліції, тому що зрозуміло, що вся перезмінка, все буде відбуватися тут і буде в будь-якому разі фізично більше екіпажів на вулицях міста. В обов'язки патрульних буде входити патрулювання міста та району, а також трьох трас – Мукачево-Берегово, Мукачево-Нижні Ворота та Мукачево-Хуст. Наразі до служби в лавах мукачівських патрульних запрошують понад 100 людей. Якщо підрозділ буде збільшуватися, то відповідно правоохоронці розширять межі патрулювання. Зарплата патрульним получає, скажімо так, на руки, як по-простому кажучи, 10 тисяч гривень. Ведеться такий умовний рейтинг патрульних, кращий патрульний, що місцем заохочується, плюс за участь у різних, там, за розкриття, за рятування життя і здоров'я людей, надання якоїсь допомоги, за спортивне досягнення. Далі завжди додатково преміюється з департаменту патрульної поліції. Варто додати, під час заходу кожен бажаючий мав змогу ознайомитися з автомобілями, які використовують патрульні, зі зброєю та спеціальною формою з бронежилетами.